Ви до скільки? До 70%. Що? Ну, збираєте. Я вложу повні бути, я не знаю, як на машина приїде. Ага. Дуже ж дива проходять, успішно, правда? Що, ви машині? Ні, я так кажу, що успішно проходять жнива, все супер в нас. Да. Правда? Так, да. Що бачите? Так, да, Гуле, це було гаразд. Погода? Так. Да. Скільки готова температури? 26? Так. Зимно, правда? А так во, нормально. Багато. Чува. Як молотим, показую другим районам. Кого знімаєш, що довіритися? Так, ось так. Навіть може нас зняти, правда? Треба, комбайнери, хороші люди.